В Іспанії пройшов четвертий етап супервелобагатоденки «Вуельта». На гірському відрізку завдовжки 160 кілометрів перемогу здобув австралієць Саймон Кларк, для якого цей успіх став найбільшим у кар'єрі. Двома секундами на фініші тріумфатору поступився німець Тоні Мартін з Омега Фарма «Квікстеп». Замкнув трійку найкращих представник Астани Асан Базаєв. Наші співвітчизники Денис Костюк та Олександр Квачук із українсько-італійської команди «Лампре ISD» посіли відповідно 76 і 102 місця. У загальному заліку володарем червоної майки лідера став Хоакін Родрігес із російської «Катюші».